Так, у нас вже вечір, і ми збираємося їхати кропити города. Рано ми покропили Пуріна, вроді що. Чи Пріма, чи Пуріна, коротше, не знаю. Якась там була єди. А зараз будемо. Ні, наоборот. Чи да? Раундапом, наверное, ми кропили. А якоюсь другою гірною будемо зараз кропити. Коротше, не знаю, побачимо. От. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики. А все. Гавчик побіг. От. І дивіться. Я шампунь, а на що я маю шампунь брати? У баби візьмемо. От. Так що ось так. Зараз закидаємо. Крутиться воно. Що робить, що робить? Вже нема. Так що зараз будемо за цього кота у мене. На, тримай, парому. Я тримай. Бо піди розправи його нахуй. Давай. Ну щоб тільки менше розправилося. Щоб що? Менше. То ж менше торкається, менше. Самий головний тракторист вже сидить. Махай привіт. Вау, дійсно що? Показуй його. О, молодець. Кава. Що це ти приніс? Брагу. Брагу. Да, рано був раундап. А зараз хто буде? А? Хто буде? Прима. Прима. А я Пуріна кажу. Пуріна. Прима має бути, я кажу. Колдуй баба, колдуй дід. Село. Село. Вонюче. Фу, ти тікай звідси, фу, блин. Там же, наверное, повна каністра, да? Так, да, це вонюче трошки. Це трошки вонюче. І прилипач. Ні. Я піднімаю щось друге. Витягує ти, а не я. Та нічого не тобі поставити тільки. Спеціаліст. Влазь. Справді. Приїхали. Все, приїхали на город. Будемо бризкати ось звідти. І оце все. Весь цей город треба побризкати. Сонечко в нас вже сідає, вітру немає, хороша погода. То, що треба. Ось уже зараз подивимося, як буде кропити цей
приймою. Включив ці форсунки всі. І папер. Красота. Вітру нема, воно все сідає акуратненько на бур'ян. І буде те, що треба. Перехлябано трошки, мені кажеться, із-за того, що нерівний город. Та й через те воно трошки вище, там нижче. От. Рано сонечко було в нас з тієї сторони, а зараз воно вже ззаді, виходить. І вже сідає, в принципі. Хорошо сідає цей. Трава. Прям красота. Так, Гавчик стидить, держує. Піду я його заберу. Ось уже піднімається з берега. Що? Ну тут бачите, які в нас горбки. От, то піднімається зараз, швидко прибіжиться. Збризкає ці бур'яни, бо це тут цей амброзія і кульбаба. Коротше, весь набор цих бур'янів є. І хочеться збризкати, щоб їх не було, а потім уже передіскуємо і будемо дивитися далі, що будемо робити далі. А ви слідкуйте, щоб знати, що ми сіємо і що ми чудимо. Такий крутий, модний, діловий. Куди там твоє діло? І все. І погнав далі. Хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ, що вони нас захищають, обороняють і не дають можливості захопити нашу Україну. Дякую, хлопці і дівчата, вам дуже сильно. Хай Бог вас оберігає. Повертайтеся додому тільки живими, з перемогою. І всього-всього найкраще. Йолки-палки, ящерка, як і я. Да. Ти думаєш, вона вчепиться? Да. Вона нам втече. Вот є. Пускати? Фу. Боялася ящерки. Ой, яка красота. Бачите, нема вітру. Дуже добре лягає на... На город, на бур'ян. Хорошо. Сонечко сідає. Дуже-дуже класно. Бачите, як сонечко сідає вже. Це на сьогодні четвер, 25-8 місяць. І кропимо бур'яни. Андрій вже десь там в березі катається. Вон піднімається. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Мама! Мама, давай, дім! Красота. Мама! Мама, я. Красота. Сідає так, дуже добре сідає. Мама, я люблю! Ага.
Забирай, забирай. Забирай. Небезпечні відстані. Мабуть, вже все, кінець, бо вже нема. Закінчилось. От і все, вибризкали. І дуже добре. Ось і все. Зараз помиємо оприскувач обов'язково, щоб не залишалося, не залишалися яди в оприскувачі. І все, і поставимо, і буде стояти. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, а ми складаємось.